Велика Британія готова передати Україні всі заморожені активи російського центрального банку в цій країні у якості позики. На тій підставі, що Московія все одно буде змушена виплатити репарації Україні після закінчення війни. І це буде гарантією повернення грошей. Нам нічого не залишилось, як підтримати. Про це заявив очільник МЗС Великої Британії Девід Кемерон. Зараз є можливість використати щось на кшталт позики або облігацій, які фактично використовують заморожені російські активи як гарантію, щоб надати гроші українцям, знаючи, що ми їх відшкодуємо, коли Росія виплатить репарації. Це може бути кращим способом зробити це. Ми прагнемо домогтись максимальної єдності Великої Сімки та ЄС у цьому питанні. Це дуже робоча схема, адже Україні гроші та військова допомога потрібні негайно. А Захід все ще перебуває на стадії обговорення, яка може тривати досить довго, підкреслив Кемерон. Сотні американських компонентів знайшли в російських дронах, ракетах та боєприпасах, вилучених на полі бою. Якщо перекрити шлях їх доставки, зупиниться і російське військове виробництво, вважають аналітики. В цьому вони переконували американських сенаторів на слуханнях у Конгресі, пропонуючи ввести додаткові експортні обмеження проти Росії. Чи зможуть ці кроки зупинити воєнну машину Кремля, дізнавалася Оксана Бедратенко. Російські ВПК можна зупинити на 100%, якщо діяти швидко, вважають аналітики. Вони переконували в цьому американських законодавців під час слухань Комітеті внутрішньої безпеки Сенату. Головуючий на слуханнях сенатор Річард Блументаль в лютому відвідував Україну. І тоді президент України Володимир Зеленський передав йому докази того, що в російській зброї знаходять велику кількість американських компонентів. Проста правда в тому, що в російській зброї, вилученій на полі бою, знаходять велику кількість американських частин та компонентів. Американські виробники підживлюють і підтримують гаргантюанську величезну воєнну машину Росії. Їх використовують в ракетах, дронах, боєприпасах й іншій зброї. Росіяни покладаються на американські технології. У крилатих ракетах майже половина неросійські компоненти, в дронах майже 100% неросійські компоненти. Ці компоненти не отримують з побутової техніки, кажуть дослідники. Коли ми відкриваємо цю зброю, ми не бачимо жодних доказів, щоб це були переорієнтовані чіпи, забрані звідкись. Ми не бачимо сенсу для Росії купувати пральну машинку за $500, щоб отримати компонент за $1, який можна отримати легше. Деякі з тих чіпів можна також використовувати в домашніх приладах, але інші – ні. Якщо тільки ваша пральна машинка не літає, в чому я сумніваюсь, компоненти, які ми знаходимо в російських дронах, не підходять для пральних машинок. Росія роками активно намагається, але не може налагодити власне виробництво компонентів, каже дослідниця Київської школи економіки, яка також свідчила в Конгресі, Еліна Рибакова. 95% компонентів у цьому військовому устаткуванні з країн коаліції, 70% США. Це показує, що Росія не здатна виробляти. Якщо б у них була успішна диверсифікація, не було б таких вражаючих цифр залежності від західних компонентів. Так, Росія в майбутньому може незначно покращити виробництво, може трохи отримати з Китаю, але треба діяти зараз, щоб обрізати 95 компонентів Заходу. Тобто, якщо посилити експортні обмеження, чи це справді завдасть шкоди російській воєнній машині? За найкращого сценарію, якщо повністю відрізати доступ Росії до компонентів, це, ймовірно, змусило б Росію повністю зупинити військове виробництво. Це в ідеальному світі, де політика уряду дала б 100% результат. Росія не змогла б нічого виробити. Це очевидно. Однак, звичайно, Росія все ще отримує сотні мільярдів доларів від експорту і має значну мотивацію так продовжувати. Вона завжди шукатиме шляхи, як обійти експортні обмеження. Тому ми не очікуємо 100%. Якщо б було 100%, то завтра російська війна б зупинилась, бо вони не змогли б виробляти. На жаль, це ніколи не 100%. Американські сенатори звернулись до Міністерства торгівлі США, щоб посилити експортні обмеження. Але є й ті, хто скептично налаштований. Зокрема, сенатор Рон Джонсон вважає такі дії марними. Гадаю, що це здебільшого марна справа. Мені шкода, але це правда. Я не захищаю компанії, але це настільки складно. Те, що ви хочете зробити, що я повертаюся до слова «марно».
Контроль за цими товарами ускладнює те, що більшість цих чипів не виробляються в США, а натомість на заводах Китаї, Малайзії, Філіппінах або постачаються до Росії через такі країни, як ОАЕ, Казахстан, китайський Гонконг та Туреччину, пояснює Рибакова. Однак закликає не покладати рук і зміцнювати санкції. Якщо ви думаєте, що це марно, то тоді нам треба озброювати до зубів Північну Корею нашими військовими товарами. Таке рішення, і я не думаю, що навіть сенатор Джонсон вважає таке рішення чудовим. Ці експортні обмеження запроваджуються не просто так. Тому неправильно говорити, що це марно, якщо ми не досягнули повного успіху в їхньому втіленні та виконанні. Це надзвичайно нові заходи. У 2018 році США повністю переглянули режим експортних обмежень. Значно розширились повноваження щодо товарів подвійного призначення. Ці обмеження застосували спершу до Китаю, тепер проти Росії через війну. Це новий інструмент, який треба застосовувати швидко. І уряд не встигає, а у компанії немає достатніх внутрішніх процедур, щоб виконати правила. Перекрити доступ Росії до міжнародних компонентів необхідно, вважають аналітики. Однак, як заявляє сенатор Річард Блументаль, експортні обмеження не замінять додаткового фінансування для України від Конгресу. Оксана Бедратенко, Олексій Осика, «Голос Америки». Днями троє дітей із Маріуполя побували у Нью-Йорку та Вашингтоні, щоб нагадати про депортацію українських дітей до Росії. Росіяни позбавили їх батьків і попри наявність бабусь і дідусів, примусово вивезли до Донецька. Рідним дивом вдалося повернути дітей. Їхні історії в сюжеті Ірини Шинкаренко. Я хочу розповісти світу про війну, щоб вони допомогли нам, нашій країні і мені. Тому що моя мама перебуває в полоні вже другий рік. Я не знаю, де вона. На моєму прикладу, весь світ повинен знати, що росіяни безсердечні. Вони можуть і так просто лишити сім'ю, чи застрелити когось, чи розлучити. Ну, це дуже трагічно. Про свою трагедію 13-річний Сашко розповідав на зустрічах у Вашингтоні, а до другої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну відвідав штаб-квартиру ООН у Нью-Йорку, де з двома іншими дітьми говорив про російські злочини. Я був в ООН, там я розповідав теж свою історію. Ну, там люди мене підтримали, сказали, що допоможуть мені знайти мою маму. Її звати Козлова Сніжана Михайлівна. За кожної нагоди в різних країнах світу хлопчик закликає допомогти знайти його маму. Востаннє Сашко бачив її у березні 2022 року. Тоді його поранило під час обстрілу у Маріуполі. Він пішов із мамою за допомогою до українських військових медиків на металургійний комбінат Ілліча. Там мирних цивільних росіяни взяли в полон і потім розлучили під час так званої фільтрації. Спочатку Сашкові сказали, що її повернуть за деякий час, дуже швидко, за кілька годин, але її так і не повернули. І Сашко так і не зміг попрощатися з власною мамою, де його мама Сніжана Козлова, ми вже не знаємо, понад півтора року. Сашка відправили до лікарні в Донецьк. Попри те, що у хлопчика є бабуся, до якої він хотів повернутися, Сашкові сказали, що його усиновить родина в Росії. Я говорив їм, що в мене є бабуся, і я знаю її номер телефону, але вони не давали мені зателефонувати. І більше боявся, що мене вивезуть в Росію. Сашко таємно зміг зателефонувати бабусі. За підтримки влади та громадських організацій їй вдалося забрати онука.